Будем бити да дубиною, ой, будем бити да дубиною, коби була господинею. Будем бити да нагайкою, ой, будем бити да нагайкою, щоби була да хазяйкою. Это вже синикові. Родня отспівають тим, уже, що вже будуть збиткувати. Да жартують, да співають, да. Ой, ти є тим, а ти є тим, ти є тим. Весь, ой, тепер свадьба. Тую свадьбу тепер зробив хтось, да, з дня на яке видимо, увидимо. Крайній мірі, гриміла вся Білорусія.